Сена, яка вийшла з берегів, підтопила містечко Вільнев-Сен-Жорж неподалік Парижа. Мешканців евакуюють надувними човнами. Подекуди рівень води сягає людського зросту. Непереливки і парижанам. Набережні пішли під воду, громадські транспорти і річкове сполучення зупинили, а залізничні вокзали від учора зачинили на кілька днів. У Луврі довелося тимчасово обмежити вхід до частини будівлі через загрозу підтоплення.